Друзі, вітаємо вас на каналі «Дніпро-М». Як ви самі, мабуть, знаєте, напруга в наших електромережах далеко не ідеальна. І від цього постійно страждають як побутові електроприлади, так і електричний інструмент. До речі, цікаво, який у вас був рекорд перепаду напруги і що із техніки постраждало? Свої історії залишайте у коментарях під цим відео. Для того, щоб розв'язати цю проблему, ми презентуємо лінійку стабілізаторів релейного типу від «Дніпро-М». Але для початку давайте розберемо, що таке стабілізатор і як він працює. Стабілізатор – це пристрій, який перетворює електроенергію на вихідну напругу в заданих межах. Простою мовою, стабілізатор захищає ваші прилади від стрибків та падінь напруги. Всередині релейних стабілізаторів стоїть перемінний трансформатор, а також декілька силових реле. В залежності від того, яка вхідна напруга, реле перемикає трансформатор на потрібну вихідну – від 200 до 240 вольт. І з цим вольтажем у ваших приладів не буде ніяких проблем. Варто зазначити, що існує дуже багато типів стабілізаторів, і в кожного є свої плюси і мінуси. Але чому ж ми для нашого асортименту обрали саме релейний тип? Все просто. Такі стабілізатори достатньо швидко реагують на зміну вхідної напруги та захищають при різких стрибках та падіннях. До того ж, завдяки своєму простому принципу роботи та зрозумілій архітектурі, релейні стабілізатори мають не так багато можливих поломок. Це означає, що вони прості в ремонті та обслуговуванні. Якщо говорити конкретно про особливості наших стабілізаторів, то розпочати потрібно з захисту. У випадку, якщо ви під'єднали занадто багато пристроїв до стабілізатора, він не перегорить. Захист вимкне його і захистить від перенавантаження, а також просигналізує вас, що до нього підключено занадто багато пристроїв. У випадку перегрівання стабілізатора через різні причини захист працює та відключить. Знадобиться деякий час на охолодження і потім пристрій буде готовий до подальшого використання. Кожен стабілізатор має діапазон напруги, у якій він може працювати та стабілізувати, а саме від 140 до 260 вольт. Коли раптом надходитиме вольтаж більше чи менше, ніж цей діапазон, захист вимикатиме стабілізатор і не даватиме йому отримати ушкодження самому та підключеним до нього пристроєм. Моделі стабілізаторів VR40R, VR80R та VR160R оснащені запобіжником, а старші моделі – автоматичним вимикачем. В разі короткого замикання на лінії стабілізатор вимкнеться, перегорає запобіжник або спрацює автомат. Всі ці ступені захисту реалізовано у всіх наших стабілізаторах. Моделі стабілізаторів VR240R, VR400R, VR800R мають режим роботи «Байпас». Якщо вам не потрібна робота стабілізатора напруги, якісь ремонтні роботи чи потрібно підключити споживач більшої потужності, ніж підтримує стабілізатор, або ж в мережі стабільна напруга, можна працювати в обхід режиму стабілізації. Для цього не потрібно від'єднувати кабелі від клем. Достатньо перемкнути режим роботи на лицевій панелі стабілізатора. Також із плюсів наших моделей можна виділити наявність LED та LCD-дисплеїв для індикації показників напруги, швидке реагування на зміни вхідних показників струму. А також наші стабілізатори не спотворюють синусоїду напруги. Це означає, що прилади не будуть споживати більше електроенергії, ніж необхідно. Вони не будуть перегріватись та перегорати. До речі, всі заявлені характеристики наших стабілізаторів підтверджені тестами. Тепер, коли ми розібралися з теорією, пропоную подивитися на наші моделі ближче. Одразу скажу, що головна відмінність наших моделей – потужність, на яку вони розраховані. Потужність відповідає за те, скільки приладів можна підключити до даного стабілізатора. Розпочнемо з побутових моделей, які підійдуть для будинків зі старою проводкою, гаражів чи дачних ділянок. Дніпро-М VR40R – найменша модель лінійки. Її номінальна потужність 400 Вт, максимальна потужність 500 Вт. Вага приладу – майже 2,5 кг. Дніпро-М VR80R. Номінальна потужність 800 Вт, максимальна 1000 Вт. Вага майже 3,3 кг. Дніпро-М VR160R. Найпотужніша модель побутового сегменту. Номінальна потужність 1600 Вт, максимальна 2000 Вт. Вага трошки більше 5 кг. Мінімальна вхідна напруга складає 140 вольт, а максимальна – 260 вольт. Ми плавно підійшли до стабілізаторів промислового класу. Давайте поговоримо про них. Модель Дніпро-М VR240R. Номінальна потужність – 2400 Вт, максимальна потужність – 3000 Вт. Вага приладу – 9,8 кг. Дніпро-М VR400R. Номінальна потужність – 4000 Вт, максимальна потужність – 5000 Вт. Вага трошки більше 11 кг. Дніпро-М VR800R – найпотужніша модель. Номінальна потужність – 8000 Вт. Максимальна потужність – вражаючих 10 000 Вт. Вага – трошки більше 17 кг. Мінімальна вхідна напруга складає 140 Вольт, максимальна – 260 Вольт. У стабілізаторах промислового класу передбачене клемне підключення до мережі. Це всі стабілізатори із нашого асортименту. Як бачите, у нас є варіанти під будь-які потреби. При виборі потрібно враховувати, для чого вам потрібен стабілізатор. Наприклад, якщо тільки під електричний котел для вашого дому, то ідеально підійде один із перших трьох моделей. Якщо для більшої кількості приладів, то треба обирати з потужніших моделей.
стабілізатори – незамінна річ не тільки в побуті, в гаражі чи на дачі, а й в установах та на виробництвах із великою кількістю електроніки, таких як лікарні, школи, магазини, цехи, ресторани тощо. Стабілізатор врятує ваше устаткування від пошкоджень, пов'язаних із нестабільною напругою, та зекономить гроші на їх ремонті. До того ж, на самі стабілізатори діє гарантія 3 роки, на протязі яких ви отримаєте від нас безкоштовний ремонт та обслуговування. Посилання на всі моделі будуть під цим відео. А також, щоб роздивитись їх зблизька та отримати персональну консультацію, заходьте до наших фірмових магазинів та магазинів-партнерів. Їхні адреси ви також знайдете за посиланнями під відео. Якщо у вас залишились питання або побажання, пишіть їх в коментарях. Також пишіть у коментарях, чого, на вашу думку, не вистачає у наших стабілізаторах. Ми завжди готові дослухатись до ваших бажань. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Всього найкращого, до зустрічі!